Сьогодні будемо шукати відповіді на запитання, які турбують світову громадськість століттями. Як можна не забити в пусті ворота, чому його досі не замінили і куди дивився арбітр? Особливо гостро ці запитання стоять, коли грає улюблена команда. В нашому випадку це ФК Волинь. Гість студії – головний тренер команди Анатолій Дем'яненко. Дякую, що завітали до нас у студію. Здравствуйте. Знаєте, коли дивився останній матч в Волині, дуже хвилювався. Раніше такого не було. Я знав, що команда не вилетить з прем'єр-ліги, тому що от Волинь вона така, вона може програти якійсь слабшій команді, виграти в Шахтаря. А цього разу хвилювався чому? Тому що ви зробили заяву, що орієнтуєтеся на Єврокубки. І я вже з першого матчу, ще він не закінчився, я вже очки рахував, так? От вас не лякає така увага вболівальників? Я думаю, що це тільки не тільки моє ставлення, а й інших. Ну, знаєте, во-первых, всегда я ставлю перед собой задачи, цели. Потому что надо работать, когда ставишь какие-то цели. Поэтому мы с руководством клуба, если мы купим хороших игроков, то можно бороться за кубок, за Лигу Европы, чтобы попасть. Поэтому я думаю, ну первая игра, это, сами понимаете, это старт. А старт всегда волнующий, потому что много команда поменялась, много новых игроков пришло, поэтому почти наполовину. Поэтому где-то, конечно, еще нет той сыгранности, еще некоторые игроки не адаптировались к команде, только притираются друг к другу. От ви поставили 5 новачків в стартовому складі, да. Так? Як ви їх оцінюєте от в грі? Чи зігрались вони достатньо? Я думаю, что неплохо они сыграли для первого раза, потому что было мало времени. Ну, самое главное, мне порадовало то, что игра была неплохая, были очень хорошие кусочки, ну и были ошибки, это понятно, ошибки не будут всегда, в любой игре. В какой бы команда ни была, какая команда высокого ранга не была, ошибки будут. Но здесь что мне волнует, это волнует то, что плохая реализация момента. От ви сказали, якщо ми купимо хороших футболістів, ми будемо грати, ну, питатися. Намагатись, так, да. Грати в Єврокубках, але ж вже купили 5. Ви ще плануєте когось? Ну, посмотримо, тому що ви ж бачите, який рівень футболу вирос український. Поэтому теж стремимося туди, щоб були дуже хороші футболісти. Але я хочу, щоб все-таки більше було наших українських футболістів, тому що це і для збірної України добре. Поэтому, конечно, футбол растет и идет вперед, и поэтому и каждая команда хочет играть на высоком уровне. Тем более, я всегда привык перед собой ставить цели, поэтому я не отказываюсь, что мы будем бороться за Лигу Европы. Но надо, чтобы команда, каждый игрок рос, и команда будет расти. Тогда будет все нормально. Вот за каким принципом вы выбирали уже тех футболистов, которые придбані, какие характеристики для вас основные? И чи мали змогу ви з ними познайомитися? Ну, во-первых, я выезжал, смотрел в Румынию игроков. И смотрели, мои тренеры тоже выезжали. Поэтому это игроки взять Илиева, центрального защитника, и левого защитника Занева. Это игроки сборной Болгарии. Это уже о чем-то говорит. Они игроки сборной Болгарии. В середине поля Эрик Бекфалве, который игрок молодежной сборной. Очень много там сыграл игр. И за Стяву он играл. Поэтому это игроки очень высокого уровня. Плюс Суботич, который, он сам серб, ну, швейцарец, потому что родители выехали, там играл за юношескую сборную Швейцарии. Поэтому мы посмотрели, очень хорошие игроки, и поэтому я думаю, что нам, скажу, что эти игроки подходят, и они с каждым днем все хорошо адаптируются в команде. Вболівальники часто питают про долю Пищура, Леандро, Масла. Чи відомо вам, що з ними буде далі? Ні, ну, зараз ми їх виставимо на трансфер. На трансфер вони зараз подійдуть в команду. Там ми теж займаємося, там робота ведеться в цьому направлінні. Тому я вважав, що у нас защитників багато. Масла, що він буде сидіти, іностранець буде сидіти в запасі, розумієте, в чому справа? Тобто такого самого рівня українців можна взяти? Так, звісно. Є у нас Приндета молодий, є Шандрук, є годований. Тому нецелесообразно тримати таких ігроків. Так само, ну, Леандра, тут інша частина. Він, в принципі, і неплохий, але дуже багато грубіших помилок робив. І в прошлому сезоні, в якому ми програли ігри, і на зборах зараз. Тому я
счел, что надо брать именно левого защитника, квалифицированного, который хорошо играл в обороне и в атаке. Свого часу Волинь була однією з найвищих команд в Європі. Чи важливий для вас зріст, антропометричні дані, так само, як для вашого попередника? Ні, звісно, ні, тому що, якщо ви заметили, взяти команду Барселону, пожалуйста, які там, там є пару чоловік, да, високих, там 2-3 чоловіка, остальні ж, ви заметили, Месі, Хаві, Ньєста, там, всі такі, поэтому це не найголовніше. Звісно, зараз футбол розвивається атлетичний, звісно, зараз він жорстче став, атлетичний, быстрее стал. Но здесь самое главное, это уровень мастерства должен быть. Мышление и индивидуальное мастерство игрока. Чимало було труднощі з заявкою на цей сезон, адже кількість футболістів обмежено і потрібно 4 футболісти-вихованців своєї школи. Чи не було проблем? Да, ні, таких больших проблем нету. Ми, у нас ще одне місце оставили, ми одне місце, тому ще не исключено, що хтось ще появиться. Щодо футбольної... Тому що заявка до 31 августа. Щодо футбольної школи в Волині, як оцінюєте її роботу? Чи здатна вона підготувати хороших футболістів і чи є кого готувати? Звісно, треба, тому що я от ставлюся до тренеру дублю, щоб кожен рік в основний состав з дубля приходив один футболіст. Якщо підготують, то вважається нормально, щоб кожен рік, хоча б один футболіст. Тому, звісно, в цьому напрямку робота йдеться. Сейчас и Ю-19, вы знаете, тоже будут участвовать сейчас в турнире. Поэтому в этом работа ведется. В принципе, ребята есть. А чи ви знайомі з футболістами, з молодими футболістами, які вчаться в цій школі? Чи є таланти, чи можна сказати? Що... Ну, звісно, є послідовність, тому що тренер дубля, є тренер Ю-19, юношеський. Звісно, вони докладують, звісно, що обратіть увагу на того ігрока, на другого ігрока. От той перспективний. Звісно. От ця квота українських футболістів обов'язкова, так? Дехто каже з футбольних експертів, що вона знижує рівень чемпіонату. Тому що клуби могли б купити більш кваліфікованих футболістів за ті самі гроші, за які купують українських. Чи погоджуєтесь ви з ними? Ні, тому що ми живемо де? У нас ще є збірна України. Секундочку, извините, будь ласка. Ну не можуть же всі легіонери грати. Понимаєте, в чому справа? Треба ж... как-то находить оптимальный вопрос, потому что эту тему, потому что, а что же будет тогда сборная Украины делать, если будут все легионеры играть? Поэтому, я думаю, нет, надо, считаю, что 4 игрока – это нормально. Это значит, лучших 4 украинских игрока играют, если у команды легионеров много, легионеры играют, которые выше уровнем. Значит, 4, которые попадают в основной состав, плюс там запасы должны быть высокого уровня. А чи не відчуваєте дефіциту українців високого рівня гравців? Ну, є, тільки є, ну, во всіх командах українських зараз бросились на ринок, тому що на український ринок, і покупають український футболіст, щоб відповідати тим требованням, які зараз є в сучасному футболі. От ви повернулися з Узбекистану і повернулися на коні, здобули там кубок АФК. От чим відрізняється наш футбол від азійського? Не, конечно, все-таки отличается, и прилично отличается. Там более чуть-чуть медленный, но техничный. Ну, понятно, южные страны эти. Ну, здесь вот здесь все, что мы выиграли Кубок АФК, да, там хорошие команды были. Там и иранские, и кувейтские, и катарские команды там были хорошие. И другие. И это, ну, вот им, понимаете, они все эти южные страны, они... любят с мячом. Ну вот немножко их переломил, чтобы быстрее избавляться от мяча, в пас играть. Вот, и, пожалуйста, результат. Тобто ви взяли оригінальність, змінили схему, так, звичну до... Да, да, да. І вони такі були немножко зажаті. Тому що там зажаті немножко. От їх розкріпостили, і довольно футболісти неплохого рівня там. Просто їх треба було розкрити. А загалом, як ви оцінюєте рівень українського чемпіонату? Ну, поднимается, с каждым годом поднимается. Я слежу давно, конечно, я слежу за украинским футболом. Конечно, он поднимается. Конечно, смотрите, уже команды у нас «Шахтер», «Динамо», «Киев», «Металлист», «Днепр», там подтягиваются еще там «Таврия», там и «Арсенал», и «Металлург-Донец», там подтягиваются, конечно же. А які, як ви вважаєте, стимули потрібні, щоб от швидше набрати рівень, скажімо, західноєвропейських країн? Ну, розумієте, для цього треба, щоб ігроки були.
те же украинцы высокого уровня. Это все зависит от детских тренеров. От детских тренеров, от полей, от инфраструктуры, чтобы было, конечно, чтобы детей с детства их приучать. От торік було чимало нарікань на суддівство в прем'єр-лізі з боку різних клубів. Чи є у вас суттєві претензії до арбітрів? Ну, ви знаєте, моє відношення, я ніколи не обговорюю суддів, пусть Бог суддя їм буде. Поэтому, ну, були, звісно, ошибки, звісно, було багато ошибок у судді, я вважаю, у судді. От, знаю, напередодні... Ну, я сподіваюся, що це були непредвзяті ошибки. Надіюсь. Тобто ненавмисно, так? Знаю, напередодні домашніх матчів ви збираєте гравців при міському готелі. Для чого ви це робите? В гостиниці? Так. Ну як, поки зараз база строїться, дай Бог, що наші руководителі повинні построити базу, тому що, звісно, команда повинна перед грою в місті знаходитися. Ми заїжджаємо в гостиницю, да, там у нас теорія. От, завтра буде просмотр, будемо смотрети Ворслу. Там монтаж є 20-30 минут, ігру цілу смотреть нет смысла. А от там основні моменти, як вони ведуть ігру, як вони обороняються, як вони атакують. Заїжджає вся команда, заїжджаємо, там теорія, вони всі в місті знаходяться, там шутки, прибалутки. Поэтому должна в місті знаходитися. Тонус должен быть, команда должна быть в місті знаходитися. Мы не забираем за неделю, забираем за один день. Я считаю, это очень правильно и хорошо. А когда будет база своя, то еще лучше. Оце питання завжди цікавить вболівальників, і його часто задають журналісти тренерам. А ті не завжди відповідають. От коли команда, скажімо, програє, і очікується перелом, і на перерву найде, що тренер говорить команді в роздягалці, як це відбувається, що команда інколи змінює гру кардинально? Ну, це все залежить від тренера. Який тренер, він бачить, що в першому таймі щось не вийшло, неправильно деякі гравці грали. Поэтому вносят коррективы, объясняют игрокам, что так нельзя играть, или давай прибав, или ты можешь играть, или не можешь выполнять то, что требуется на футбольном поле. Поэтому, ну, иногда надо и крикнуть. Ну, нормально крикнуть, ну, там, не матом, ничего, это люди ж. Каждый человек – это личность. Нужен подход. Подход нужен к каждому, потому что каждый человек – это личность. И нельзя всех ставить по одну грань, потому что у каждого характер, тому может надо накричать, а другому может подойти там, ничего, давай, все хорошо, давай. Поэтому здесь психологический момент очень важен. От чи мають гравці в Волині можливості для тренувань? Ви сказали, що база строїться. Зараз що вам потрібно, які вимоги клубу для того, щоб готувати футболістів до матчу? Ні, ну, звісно, полей не вистачає, здесь це ясно. Полей не вистачає. Ну, звісно, в першу чергу це поля і базу надо спортивну. Потому что, ну, настроиться там в дачном, если вы знаете, там будет 6 полей. Ну, не так-то просто это делается, сами понимаете. Руководители все делают. Большое им спасибо, они все делают для этого, чтобы быстрее были поля. Потому что, когда я шел сюда, я интересовался поля, база и все. Ничего этого не было. Ну, они мне уверили, что будут и поля, и базы. Поэтому я с оптимизмом смотрю. Тяжелый там вопрос идет, там есть не от них зависящие вопросы. Ну, идут, что самое главное, что есть все в проекте, база современная будет. Будут 5 полей естественных и одно искусственное последнего поколения. Поэтому в этом плане не так-то просто, но ведется, я думаю, что добьем. Будет на Волыни хорошая база спортивная, которая будет там и дети тренироваться разных возрастов, начиная там, допустим, с 7-8 лет и до основної команди. Я знаю, керівництво клубу займається реконструкцією стадіону. Чого ви очікуєте від цієї реконструкції? І який стадіон вам потрібен? Ну, я думаю, що цей стадіон якраз хороший, реконструкцію зробити, щоб красивенький був, уютненький. Я думаю, що поле хороше, я думаю, що знаходиться в центрі міста, проблем немає з цим. Болельщики хороші тут, підтримують команду, це найголовніше. Вони хочуть, люблять футбол, тому в цьому плані ми і розвиваємося. От бігові доріжки навколо стадіону, навколо цього були різні думки, чи потрібні вони, чи не потрібні, як вже? Ну, ви знаєте, тут двояко, це по-разному можна. Ну, а, допустим, соревнования, теж, це ж Волинь, тільки один футбол, допустим, є інші види спорту, легка атлетика, проводити хороші міжнародні соревнования, тим більше тут все рядом. Я маю в виду, там, Польща і все рядом. Можна соревнования міжнародні проводити, це теж для міста хорошо. Чого очікуєте від матчу з Борсклою? Ну, понятно, тяжелая игра,
потому что жалко, что мы потеряли с Карпатами 2 очка. В принципе, мы должны были выиграть именно по игре. Я не говорю, я откровенно всегда говорю, что по игре у них было 2 момента, а у нас, допустим, 6. Они реализовали с 2-1, а мы 6-1 только реализовали. Понимаете, в чем дело? Здесь вот реализация моментов. Ну, над этим надо работать. Бывают игры такие, что мяч не лезет. Бывает. Это всю жизнь в футболе. И я знаю, что это такое. Ну, игра будет, конечно, тяжелая. Конечно, тяжелая будет игра, потому что старт всегда волнующий. И пройдет где-то 2-3 тура, там оно уже пойдет как по накатанной. Поэтому, конечно, надо... Главное, чтобы ребята показали то, что вони вміють на сьогоднішній день. От моя команда, допустим. От я про це казав спочатку, що є запитання, на які шукають відповідь вболівальники завжди. От як можна не забити в пусті ворота? Коли таке відбувається? Чи сварите ви за це гравців? І ну, яка ваша реакція? Реакція, звісно, плохая тренера. Звісно, коли там не забивають там, з 5 метрів, з 4 метрів, казалось би. Ну, знаєте, це не тільки такі ігроки нашого рівня, а міжнародного, великі футболісти бувають, що не забивають там. Тут же Месси бывает, что там с 3-4 метров не забывает. Кто-то еще. Бывает такое. Это, ну, я думаю, здесь, наверное, знаете, здесь это психология. Же вроде кажется, пустые ворота, мяч идет. А все, мяч уже в сетке. Где-то уже неподсознательно расслабился. Бывает такое. От ви, як тренер Анатолій Дем'яненко, маєте фірмовий стиль? І який він у вас? Ну, во-первых, это я люблю, щоб було сочетання, була аритмія ігри. Аритмия игры должна быть. Это где-то контроль мяча, потом взорваться, попрессинговать, потом опять контроль мяча. Потому что, допустим, прессинговать всю игру очень тяжело. А вот аритмия игры, потому что я всегда говорю своим футболистам, игрокам всегда говорю, с мячом всегда легче играть. И физически, и психологически. От щодо тих гравців, які ви придбали, якщо ви бачите, що гравець вам не підходить, так? От не лягає в схему гри, так? Чи дозволяють от, умови на ринку транспортному якось з ним попрощатися? Чи що ви робите в такому випадку? Ну, понимаете, здесь контрактна система, у нього контракт. Якщо він не підходить, значить, треба як-то договаритися, знаходити між собою компроміс, договаритися. Чому питаю? Бо просто були такі випадки, коли гравець приходить, клуб на нього розраховує, він отримує хорошу зарплату, яка в нього за контрактом, а потім сидить на лавці. Ну, видите, є такі, Ну, це, во-первых, в контракті повинно бути предусмотрено, в контракті. Що, допустим, за зниження спортивного мастерства, який ми ж брали, допустим, беремо ігрока, який має допомогти команді, показати свій рівень, і він знижує. І в контракті там має бути за зниження спортивного мастерства, мінус, там, допустим, 30-40% зарплати. Такого. Или перевод игрока з нового состава в дубль, теж там на 50% урізається зарплата. Такі речі прораховані. От да. Ви сказали, що ви втратили два очки так, у грі з Карпатами. Да. Я так розумію, що ви вже прорахували весь чемпіонат. Так? Тобто, що дає вам змогу говорити, що ви можете грати так і в Європу? Та ні, не порахував. Ви знаєте, що це футбол така гра непредсказуема, що тут тяжело. Зараз багато команд, які можуть відбрати очки у Динамо Києва, у Шахтера. Багато команд, які от, ви самі говорили, що та ж наша команда, яку ми з Динамо і Шахтеру, я вважаю, що ми не повинні були програти в прошлому чемпіонаті, правильно? По ігрі. Ну, опять же, це футбол. Поэтому я думаю, в этом чемпионате будет очень такая заруба серьезная. Серьезная будет. От аутсайдером какого этого чемпионата вы уважаете? Тяжело предсказать. Не буду Тяжело, потому что я говорю, в этом чемпионате непредсказуемость будет приличная. Вчора було день народження вашого попередника Віталія Кварцяного. Чи спілкуєтесь ви з ним, чи є у вас якісь контакти? Ні, нічого. Ну, я його знаю, дуже, в принципі, добре. Ми зустрічалися на курсах, коли тренерські курси були, ми часто зустрічалися, його знаю. А яку спадщину він вам залишив? От, команду? Ну, як, команда? Ні, ігроки неплохі, багато ж залишилися ігроки. Ігроки неплохі. Ну, у Віталія Володимировича своє видіння футболу. У мене своє видіння футболу. По-разному. Це ж у кожного тренера по-разному. Ну, кардинально відрізняється. Звісно, тому що я бачив, наблюдав, там, допустим, там такий силовий був футбол, а я хочу комбінаційний футбол.
Ну, то по-разному, то кожен тренер по-своєму. І на сам кінець хочу запитати вас ваші враження про Луцьк, про Волинь, чи ви вже тут адаптувалися? Да, тут адаптувався вже, дуже і друзі з'являються, і много тут, ну, завжди тут приємно мені знаходитися, узнають на вулиці, автографи беруть, і люди хочуть футболу і сподіваються, що на Волині приїдуть ці команди міжнародні, я маю хорошого рівня, щоб вони теж люди заслужить того, щоб команди сюди приїжджали європейські і грали з нашої команди. Поэтому очень хороший народ, большое спасибо їм за поддержку і за понимание, що ми стремимся играть в футбол, щоб помимо результата надо, щоб ще болельщик получал удовольствие, приходя на футбол. Дякую вам за розмову, бажаю вам успіхів, адже ваш успіх приносить і нам чимало задоволення, вболівальникам футболу. Хочу нагадати глядачам, що матч з Ворсклою відбудеться в неділю о 18:45. Він перенесений на 15 хвилин, отож не забувайте. Це була тема дня. Залишайтесь надалі з телеканалом «Нова Волинь». На все добре. До свидання. Уряд виконує свої зобов'язання перед громадянами, які отримають волиняк великої гравтої худоби. Цією преференцією скористалось понад 10 тисяч волинян. Що необхідно, щоб отримати дотацію? Звернутися в сільську раду, провести запис по господарській книзі, проідентифікувати тварину, відкрити рахунок в банку, зробити копію паспорта громадянина і подати у сільську раду. Які кошти можуть отримати громадяни? За наявне поголів'я великої гравтої худоби від 3 до 6 місяців. 250 гривень, від 6 до 9 – 500 гривень, від 9 до 12 – 750, від 12 до 15 – 1000 гривень. Господарі, утримуйте гроші від держави. Це справжнє свято кольору та звуку. Світові стандарти телебачення на ваших телеекранах. На всій території країни збудовано нову потужну цифрову телемережу. І вже зараз в ефірі 20 кращих українських телеканалів. А незабаром усі 32 у вищій якості. Держава допоможе малозабезпеченим громадянам отримати доступ до сучасного телебачення і надасть їм безкоштовно спеціальні приймачі цифрового сигналу. Подайте заяву до місцевих органів соціального захисту особисто, поштою або через уповноваженого представника. І пошта доставить вам безкоштовно приймач цифрового телебачення. Телебачення у новітньому стандарті Т2 вже в ефірі України. Гіпертоніки. Перевіряючи артеріальний тиск у таких пацієнтів, я замислююсь, чи можливо їх врятувати від високого тиску цін на ліки. Але це питання не є суто медичним. Уряд України знизить ціни на дорогі ліки для гіпертоніків. Міністерство охорони здоров'я. Номер